Нову гілку метро у столиці будуватимуть росіяни. Московський банк виграв тендер на спорудження нової гілки метро в одному з найбільших спальних районів Києва – Троєщині. За попередніми оцінками, об'єкт коштуватиме близько 14 мільярдів гривень. Аби виплатити російським інвесторам чималу суму, вартість гілки метро може подорожчати як мінімум втричі. Олена Фанасієнко дізнавалась, як місто сплачуватиме данину росіянам і чи існують альтернативні проекти. Отак жителі Троєщини кожного ранку намагаються дістатися на правий берег столиці. Щоб втрапити на роботу, вони у пробках проводять годину і навіть дві. І так уже десятки років. Перекриття руху чи аварія на Московському мосту буквально паралізує усі виїзди із 300-тисячного масиву. Тоді затори і тягнучки з'являються навіть на околицях. Я 40 хвилин їду полкіло. Я встав сьогодні в 6 ранку і не можу вже десь півтори години з Троєщини тільки виїхати. Троєщина чи не єдиний великий масив без метрополітену. Збудувати підземку обіцяв кожен мер, який приходив до влади. За півтора місяця до парламентських виборів керівництво міста озвучило нові строки. Перша станція на лівому березі має з'явитись у 2014-му. Проєкт планується від метро Лук'яновська через метро Тараса Шевченка і через Подольсько-Воскресінський перехід, і потім на проспект Маяковського. Першою планується станція Райдужна. Будувати метро будуть росіяни. Московський банк виграв тендер і став фінансовим консультантом проєкту. До кінця року він має розробити бізнес-план. Тоді вже обиратимуть інвесторів і підрядні організації. Що захочуть за свою роботу москвичі, поки невідомо. Транспортники нагадують, за дурно ніхто не працює. Що це кошти, які потім будуть повертатися інвестору за рахунок міського бюджету, чи це кошти, які будуть лягати на гаманець киянина? Громадськість вже порахувала, щоб виплатити росіянам 14 мільярдів гривень, самостільки коштуватиме нова гілка, ціна жетону має складати 5-7 гривень. Мешканці не хочуть такого і просять владу розглянути альтернативний проєкт. Його автор, столичний архітектор Віктор Петрук, пропонує від кільцевої електрички зробити гілку на Троєщину. Це, каже чоловік, коштуватиме у 45 разів дешевше. За строком буде удвічі швидше. Окрім того, дачі на Русанівських садах можна було б не зносити. Електричка вивезе 46 тисяч 600 пасажирів в час. Для порівняння, Подольська-Воскресенська лінія метрополітена по розрахунку буде вивезти 34 тисячі 200. Подовження електрички не потребуватиме великих витрат, розповідає архітектор. За основу можна використати непрацюючу трамвайну колію, що на Бальзака. Тоді з Троєщини до центру міста потяги курсували б з інтервалом у хвилину 40. Біля трамвайних колій Тиває побачив робочих. Вони кажуть, вже півтора місяця тут іде реконструкція. Спритекс електрички буде. Там, якщо що, вона буде з'єднятися часом, щоб можна було садитися на електричку прямо вже. Буде пряма відка зроблена. У міській адміністрації пояснюють, їхній допоміжний варіант відрізняється від проєкту Петрука лише фактом пересадки із трамваю на електричку. Ходити частіше, ніж через кожні 17 хвилин, вона не зможе. Для того, щоб ходила електричка частіше, необхідно прибрати вантажні потяги з міста Києва. Вони зараз ходять по тим же коліям, по яким ходить електричка. До трамваю зручно доїжджати буде не усім троєщинцям. Тож у мешканців залишається лише один варіант – чекати, поки влада почне будувати метро. Чиновники запевняють, проїзд не дорожчатиме. Кошти вони повертатимуть інвесторам з бюджету міста впродовж 15 років. Або ж віддадуть дохід від квитків і покриють різницю в тарифах. Тим часом люди вже порахували. За роки обіцянок у Тисніві вони вже втратили один рік життя. Олена Фанасієнко, Данило Городецький, Олександр Ніколенко, Тиває.